Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. $230 000 захисних масок відправив уряд на Тернопільщину. Їх привезуть з Дніпра. Не закривати обласну профспілкову школу мистецтв в Тернополі. Сьогодні вимагали батьки учнів цього навчального закладу. Українська команда з біатлону, в якій змагався тернополянин Дмитро Підручний, перемогла у чемпіонаті Європи у Білорусі. $230 000 захисних масок відправив сьогодні уряд на Тернопільщину. Їх привезуть з Дніпра. Про це під час прес-конференції повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Бугайчук. Також він розповів, що на засоби захисту для медичних працівників, поліції і рятувальників, дезінфекційні засоби та обладнання, яке може знадобитися в лікарнях області, виділили 2 мільйони гривень з обласного бюджету і ще 2 мільйони із міського бюджету Тернополя. За словами Володимира Бугайчука, у районних центрах в інфекційних відділеннях є 400 ліжок, де прийматимуть хворих з підозрою на коронавірус. Зварська районна лікарня, це Козівська, це Підволочиська районна лікарня, це міська лікарня, так, Борщівська районна лікарня, Чутківська, тобто де є інфекційні ліжка, це ми можемо надавати, ну, принаймні, ми почнемо з того, що якщо хворий, наприклад, чи контактний, і там потрібно буде їх цей, ми їх будемо, скажімо так, госпіталізовувати в такі відділення. Це Тернопільська лікарня швидкої допомоги. Основний медзаклад, де лікуватимуть хворих на коронавірус. Наскільки вона готова на сьогодні, розповіла лікарка-інфекціоніст обласного управління охорони здоров'я Олена Герасименко. Бокси наші забезпечені індивідуальними засобами. Це є маски, респіратори FFP3, також маски одноразові, є комплекти, є тонометри, є пульсоксиметри і є бактеріцидні лампи, які присутні вже в палатах. Забезпечені ми також для лікування і дезінтоксикаційними засобами, і засобами для знезараження. Якщо коронавірус виявлять у дитини, її лікуватимуть в міській дитячій лікарні, розповіла завідувачка інфекційного відділення цієї лікарні Ольга Дивоняк. За її словами, зараз лікарі забезпечені захисними костюмами і респіраторами на тиждень. Інфекційне відділення розраховане на 50 ліжок, знаходиться по вулиці Купчинського, 14. Має в своєму складі 16 боксів, з них 8 мейснерівських боксів і 8 напівмейснерівських боксів. Тобто це бокси, які повністю працюють автономно. Вони мають в своєму складі передбоксник, де може помити руки лікар, який оглядає хворого, бокс, сама палата і санвузол. На першому поверсі є вихід на вулицю. Таким чином це зроблено для того, фактично відділення побудовано по типовому проєкту, для того, щоб чітко розмежувати потік хворих, які поступають у відділення. Спеціальних тестерів для визначення коронавірусу в області немає, повідомила виконувачка обов'язків директора обласного лабораторного центру Оксана Чайчук. За її словами, згідно із розпорядженням Міністерства охорони здоров'я, такі тестери є тільки в Києві і у прикордонних областях. На Тернопільщині діагностуватимуть інфекцію методом виключення. У нас є тест-системи для визначення грипу А і Б. Тобто ми працюємо методом виключення. Якщо поступає хворий з підозрою на коронавірусну інфекцію з симптомами підвищена температура, кашель, нежить, ми виключаємо діагноз грипу А і Б, і тоді біоматеріал відправляється в вірусологічну лабораторію Центру громадського здоров'я у Київ. Для того, щоб відправити такий біоматеріал, у нас є спеціально обладнана машина. Соломія Струс, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Оксани Чайчук, лабораторний центр отримує інформацію про всіх людей, які приїжджають з країн, де зафіксували захворювання на коронавірус. Каже, на всіх українських кордонах цілодобово чергують працівники обласних лабораторних центрів. Згідно із даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сьогодні на 18-ту годину на коронавірус захворіли 82 549 людей у майже 50 країнах світу. Від вірусу померло 2810 осіб, вилікувалися понад 33 тисячі, розповів Володимир Бугайчук. За його словами, в Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусу не зафіксували.
Відсьогодні на Тернопільщині Державна служба праці та Держпродспоживслужба проводять інформаційну кампанію про те, як не заразитися коронавірусом. Служба праці інформує підприємців, а Держпродспоживслужба – освітян. Про це розповів лікар відділу з питань гігієни праці обласного управління Держпраці Богдан Марків. На першому такому інформуванні, яке провела ця служба в Тернополі, побувала і наша знімальна група. Це ринок «Рандеву», що по вулиці Лесі Українки, 4. Тут сьогодні працівники обласного управління Держпраці проводять для 25 продавчинь інформаційну кампанію про те, як не заразитися коронавірусом. Начальник відділу з питань гігієни праці Олег Бандура розповідає, що таке коронавірус. Коронавірус грипу є звичайним вірусом грипу. Його агресивність зумовлена тільки тим, що станом на сьогодні так званий колективний імунітет населення щодо нього є надзвичайно низьким, тому що він є новим вірусом. Пройде буквально кілька років, і ми будемо згадувати за коронавірус як про звичайний вірус, який був раніше, наприклад, пташиний грип або інші віруси грипу. Лікар відділу з питань гігієни Богдан Марків інформує працівників ринку, як не заразитися коронавірусом на робочому місці. Коли вводиться режим карантинний чи що, звичайно, що ви повинні мати маски. Руки необхідно мити милом, але правила миття рук передбачають те, що руки треба мити не менше 40 секунд. Слідуючи, що це час від часу потрібно витирати поверхні. Поверхні дезінфікуючими розчинами в основному не досить прості, це спиртомісті. Ну, це не значить, що там має бути високий градус, там буквально кілька процентів спирту, воно також розчиняє оболочку і биває. Олег Бандура роздає продавчиням інформаційні буклети. На цих кадрах ви бачите інформаційний буклет з рекомендаціями. В ньому йдеться про те, що потрібно мити руки, носити медичну маску, якщо є кашель та підвищена температура, триматися на відстані від людей, не вживати сире м'ясо та молоко. Леся Лаба каже, що працює продавчинею на цьому ринку 6 років. За її словами, таку інформаційну акцію проводять вперше. Ми повинні після кожного контакту мити руки, ми повинні одягнути в першу чергу маски і протирати усі поверхні, з якими ми дотикаємося, спиртовим розчином. Це не є щось таке нове для нас. Ми завжди у торгівлі використовується завжди протирання вітрин, поверхонь спиртовими розчинами. І маска, я думаю, що це не проблема. Кому потрібно, то ще або купить, або підприємець забезпечить, то вже за згодою. Інформацію поширюватимуть за рекомендаціями Мінохорони здоров'я щодня до 13 березня, розповів лікар відділу з питань гігієни праці обласного управління Держпраці Богдан Марків. За його словами, планують охопити близько 1000 підприємств області. В першу чергу ми йдемо в місця, де збирається найбільше людей. Сьогодні ми взяли невеличкий колектив, але це характерно для кожного мікрорайону такі магазини. Завтра ми підемо на великий продовольчий ринок, потім будемо на другому продовольчому ринку. Також будемо працювати в Подолянах, в Родині, в системі Сільпо і інших великих торгових закладах, які займаються торгівлею промисловими, непромисловими і харчовими продуктами. Світлана Лазорик, Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як розповіла речниця Держпродспоживслужби Наталія Грасько, сьогодні в Тернополі з учнями та вчителями не зустрічалися, бо вони на канікулах. За її словами, про те, що сьогодні розпочнеться інформкампанія, повідомив міністр економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов вчора, 26 лютого. Близько 40 батьків, діти яких навчаються в обласній профспілковій школі мистецтв, сьогодні протестували проти закриття цього навчального закладу та звільнення приміщення. За словами представниці ініціативної групи батьків Лариси Тімарної, закрити школу хоче обласна рада профспілок. Голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний каже, школу не закривають, а лише ліквідовують як юридичну особу. Подробиці дізнавалася Любов Гадомська. Це обласна профспілкова школа мистецтв. Вона знаходиться на другому поверсі будівлі на вулиці Медовій 2 в Тернополі. Тут навчається 185 учнів. Це діти з Тернополя та довколишніх сіл, серед яких діти з багатодітних сімей, діти учасників АТО.
Їх вчать музики і малювання, розповідає Марія Семків. Школа практично існує тут з жовтня 1991 року, це от 28-29 рік. Проспілки створили цю школу. 17 лютого було засідання президії обласної ради проспілок. Мене теж туди запросили. Я там була, обговорювалося функціонування нашої школи. І була винесена постанова ось про припинення діяльності як юридичної особи. І там є пункт про звільнення приміщення. Батько учнів обласної профспілкової школи мистецтв Анатолій Третяк каже. У мене четверо дітей, і троє з них займаються тут. Я дуже обурений тим, що хочу закрити школу. Що з дітьми робити далі? Моя думка така, що хтось приглянув це приміщення, і воно йому сподобалось. І під гідою профспілки вони хочуть це приміщення забрати, дітей вигнати на вулицю. Батьки самі утримують приміщення. Самі їх білять, красять, забезпечують оснащенням тими самими стільчиками, заміна вікон, тюлі, штори. А тепер нас це все хочуть забрати, яке ми надбали за стільки років. Представниця ініціативної групи батьків Лариса Цімарна розповідає, якщо до думки батьків не прислухаються, будуть звертатися із заявою до президента України. Батьки підписали цю заяву. Тут більше 150 підписів батьків. І цю заяву ми відправимо президенту. Голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний повідомив, інформація про те, що школу хочуть закрити і виселити із займаного приміщення, не відповідає дійсності. За його словами, йдеться про ліквідацію юридичної особи та приєднання цього навчального закладу у зв'язку зі зміною джерел фінансування до Тернопільського музичного коледжу. Ми приймаємо рішення про припинення юридичної особи Тернопільської обласної профспілкової школи мистецтв. Ця процедура триватиме як мінімум до 1 липня. Натомість за цей час музичний коледж має внести певні зміни до свого статуту. І тоді ми готові передати музичному коледжу інвентар, обладнання і все інше, на чому діти навчаються, а також зберегти локацію приміщення, в якому діти навчаються, в рамках договору про позичку майна. Ми позичаємо їм приміщення безкоштовно, вони сплачують тільки комунальні послуги. Директорка Тернопільського музичного коледжу Лариса Римар ситуацію коментує так. Запропоновано варіант позички. Ми не можемо ще наразі знати, на який період це, звичайно, щоб було б добре, що це на років 5-10, не менше. Ну і ще традиційний варіант, який міг би існувати, він наразі ще не розглядається, це варіант оренди. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. За 29 років існування обласної профспілкової школи мистецтв цей навчальний заклад фінансували з обласного бюджету. Гроші йшли на заробітну плату працівників, обласна рада профспілок оплачувала комунальні послуги. З нового навчального року обласна рада не буде фінансувати освітні заклади профспілкової власності, розповів Андрій Присяжний. Каже, завтра о 13-й годині зустрінеться із колективом школи і батьками. Виставку картин «Край» київської художниці Ганни Миронової відкрили у Тернополі в арт-галереї «Бункер Мус». Експозиція складається із трьох серій – «Край», «Горизонталі» і «За течією». За словами авторки, це графічні рисунки, виконані сірим олівцем на білому папері. У ці хвилини на відкритті виставки перебуває Анжела Шова, вона із нами на зв'язку. Власне, відкриття виставки відбувається саме у ці хвилини, і відвідувачі вже мають можливості оглянути роботи Ганни Миронової. Художниця представляє сьогодні 12 робіт. Це доволі великі і, можливо, ви бачите графічні рисунки. Є роботи навіть від 1 до 1,5 метрів. Художниця малює на білому папері звичайним сірим олівцем. Каже, що відтворює не матеріальні речі, а змальовує відчуття, емоції та енергію. На кожній роботі авторка залишає такий маленький білий незаштрихований шматочок горизонту. Взагалі, за словами Ганни Миронової, техніка, у якій вона працює, доволі складна. І каже, якщо помилишся, доведеться переробляти усе спочатку.
Я надаю, із нами на зв'язку була наша кореспондентка Анжела Шова, яка зараз в Тернопільській арт-галереї «Бункер Муз», де триває відкриття виставки київської художниці. Перед початком відкриття ми поспілкувалися із авторкою. За словами Ганни Миронової, на створення одного великого рисунку витрачає близько місяця, використовує у своїх роботах графічну техніку. В цій серії, якщо придивитися, є такі білі кусочки на кожній роботі з різного краю. Ну, така, нібито якийсь рух, гра, такий залишений оцей білий. Це, скоріше, зображення якихось нематеріальних речей, це, ну, наприклад, пам'ять. За кожною роботою є якась подія або якесь місце. Ганна Миронова живе і працює у Києві, займається живописом, графікою, фотографією. У неї 16 персональних проєктів та участь у понад 100 групових виставках. У 2015 році стала лауреаткою Всеукраїнської трієнале графіки. У 2016 році одна із 25 у рейтингу Forbes – найуспішніші представники сучасного українського мистецтва у віці до 40 років. Також вона лауреатка премії імені Олександра Данченка у 2018 році. І на завершення про спорт. Українська команда здобула золото у змішаній естафеті на чемпіонаті Європи з біатлону у Білорусі. Капітан збірної тернополянин Дмитро Підручний фінішував, випередивши росіянина на 32,2 секунди. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося. В такому контакті білоруси і українець, я думаю, що і проїдуть до стрільби. Бочарникова. Отож, друзі, стійка, розв'язка у цій драматичній змішаній. Дмитро Підручний, як в найкращі часи, розстрілює зараз всі мішені. Заряджають на боротьбу Сергій, ясно, що з ним фінішувати. Друзі, радіємо ми такий прекрасний. Радіємо, попри такий тріумф, побачити, що ж там відбувається зараз за спиною Дмитра Підручного. Збірна України, чемпіони Європи по-іншому. Стартувала змішана естафета о 16-й годині. Українська команда отримала четвертий стартовий номер. Першою з українців на дистанцію вийшла Валентина Семеренко, яка передала естафету Юлії Джимі. Після неї гонку продовжив Артем Прима. І на заключний четвертий етап вийшов капітан збірної України з біатлону тернополянин Дмитро Підручний. Оцінюю її позитивно. Ще з Льошкою. Можливо, спішив, можливо, десь не відреагував на вітер, треба проаналізувати, поговорити з тренером, щоб було не так. Але думаю, все-таки, що спішив. Стоя розумів, що помилятися не можна, тому що вже така очна боротьба йшла. І Білорусь, чесно кажучи, перші два кола сильно дуже по трасі йшов. Чи вони глижі дуже добре їхали, чи що, не знаю, але він серйозно так додавав з кожним метром, і чесно було важко триматися на трасі за ним, вже так на зубах тримався. Траса сьогодні в дуже жахливому стані, така каша, і важко, чесно, було з ним триматися. І розумів, що на стойці треба працювати чисто, щоб були якісь шанси поборотися за золото. Сьогодні також відбулася одиночна змішана естафета. У ній тернополянка Анастасія Меркушина та Руслан Ткаленко із Сумщини здобули бронзу. Нагадаю, відкритий чемпіонат Європи з біатлону у Білорусі розпочався 26 лютого. У перший день змагань Дмитро Підручний здобув бронзову медаль у суперспринті. Йому не вистачило 0,5 секунди до перемоги. Золото здобув Сергій Бочарніков з Білорусі. У жіночому суперспринті тернополянка Олена Підгрушна здобула срібну нагороду, поступившись росіянці Євгенії Павлові. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі «ЮА Тернопіль». Дивіться о 20:30 і залишайтеся з нами далі в прямому ефірі «Звіти наживо».